На якій основі ви будете виховувати, на якій свідомленій основі ви будете виховувати національну патріотичну відання якось переслідується? Є питання, давайте дозвольте, я закрию питання, я хочу вийти до мікрофона, дозвольте мені. Я зараз вам розповідаю, що це населення. Юра, ну ти зараз почуєш, де живі. Юра, я просто дам відповідь, скажу, де що всі зрозуміють. Пане Сергію, сядьте, будь ласка. Ви що, один із кандидатів, чи що? Сядьте, задайте запитання одне, і будь ласка, вам дадуть відповідь. Не задавайте потрібні чотири запитання. Добре? Ще інші хочуть. Прошу. Прошу, сідайте, будь ласка. Є релігійні переконання, я сповідник язичний та добре з деяцької традиції. Вона не має стосунку до Румира. Тепер щодо світогляду, а не релігії. За світоглядовими переконаннями я український патріот. Я пам'ятаю 35 статтю Конституції України, яка говорить, що громадяни України мають право на свободу совісті і віросповідання. Я пам'ятаю 3 пункт 8 статті Закону України про освіту, який говорить про те, що громадянин, незалежно від того, до якої громадської чи релігійної організації належить, має право брати участь в здійсненні навчально-виховного процесу. Я пам'ятаю Конституцію, яка... Дайте закінчити. Друзі, дозвольте мені сказати, я вас дуже прошу. Питання християнського відновництва не стоїть, друзі. Питання переламку толерантності віри, це має не стояти. Там іншого питання є. Не вірю. Шановна громада, я прошу, давайте ведуче веде збори. Наче ми зараз просто ведемо. А скажіть, будь ласка, прошу вибачення, чому ведуча? Вам чітко відповідає Центр держави національного виховання. У нас є державні програми, і в нас багато національна країна. І якщо тут мусульманин буде балотуватися у нас чи ще хтось, то він не має права чи росіяни і так далі. Немає бути варіантів. Прошу запитання. Правда, що ви маєте духовний стан язичницький? Так, безумовно, я маю. І ви являєтеся доктором ведичного. Друзі, давайте ми помовчимо. Ну, якщо я мовчу, то давайте всі. Не мають бути смотри. В Україні, школа відділена від центру і релігії. Це моє особисте переконання. Віра в душі і в храмі. Я не планую ніяких релігій нікуди нести. Я прекрасно усвідомлюю, що 70% українців сповідують християнську традицію. Я її поважаю. І в моїх статтях, і в книгах, які опубліковані, жодного разу я не піднімав питання про те, що треба щось нищити, винищувати чи боротися. Це моє особистий погляд. Це традиція, яка є в моїй сім'ї, в моїй родині. Я її не виношу нікуди. Мер міста знає мене з 18 років. Коли він запросив мене в кабінет на розмову, безумовно, він запитав мене: «Романе, ти знаєш, що це питання тобі будуть задавати?» Я був готовий до нього, безумовно. І відповідаючи йому, я сказав, що «Олександр Сергійович, ти мене знаєш студентських лав, і ти прекрасно бачиш, що буде ще 17 років цієї традиції, я ніколи не вів ніякої ані пропаганди, ані агітації». Дякую, пане Романе, шановні друзі. Питання вичерпне, у нас є Конституція, стаття 35, будь ласка, дотримуйтесь Конституції і не включайте свої життя. Наша мотивація сьогоднішнього зібрання – почути громаду, взяти до уваги те, що ви пропонуєте, і виробити таку програму, щоб вона була що корисна для наших дітей, для нашої молоді і для нашої громади. Тому давайте таку практику, крику, нетолерантної поведінки, 10 разів в одному питанні питань не будемо застосовувати. Прошу пані там взяти молода.
вважати за екзамен. Як вам це подобається, а? Упорне бачення. Так, я працював в університеті Україна, перша моя робота, рік. Далі я працював у... Сідайте, будь ласка. У мене ще одне запитання. Ви думали, що по одному запитанні, бо інші подяки. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Ми так не домовлялися. Ви не домовлялися, що... Не зберіться зі мною, я не поставила ці слухати сварку. Безумовно, але кожен хоче подивитися, скільки громади хоче задати запитання. Дайте слово. Ви ж не дали відповіді на питання. Відповідно, я зараз сказатиму, чи ти спеціально блокуєш це все, то що не чуєш? Ні, ми тут я явно не буду слухати, не слухаємо це питання. Прошу ця жінка, прошу запитання. Прошу запитання. Ви чекайте, я ж не буду. Ні, ми не можемо запитання. Дайте людині слово, будь ласка. Значить, ну, по-перше, я підтримую питання цієї дівчини, знаю, тому що в мене було подібне питання. Ваш педагогічний стаж шкільний і навчально-педагогічний в вузі, будь ласка. В вузі я працював 4 роки. В школі? Ні, в школі я не працював, тому що я писав дисертацію, одразу працював в вищій. Так, шановний, тому керувати шкільною освітою, не маючи зовсім стажу шкільного, я, на мою думку, це неправильно. Ще раз. Але якщо все ж таки за вас, шановні, ми тут, медики, те, що ми говоримо, все одно нам нічого не дасть, тому що голосувати за кандидатуру, наскільки я знаю, буде виконком. Питання, Сергій, за питання, я виступа за питання. Друзі, я розумів, Лариса, 2 секунди. Друзі, шановні, сьогодні я хочу сказати, я дуже толерантно відношусь до віри. Лариса, помовчи. Я дуже толерантно відношусь до віри. Дуже толерантно. Я в нашій Раді Козацької команді, де червоною полосою написано. Толерантно відноситись до віри розповідання своїх побратимів. Но, коли почалась війна в Росії, ми додали пункт. Українського віросповідання. От мій побратим Андрій. І колись у нас питання були з тобою по вірі? Не було ніколи. Давайте не буде, пане Сергію, дайте запитання. Друзі, не запитання, я вам пояснюю. У мене в однофлешці відео. Його духовний отець, прочитай фамілію. Курковський, який закликає на відео до сепаратизму. Сьогодні це буде в інтернеті. Його духовний тато закликає до сепаратизму. Його мама. Дайте людині бути людина. Пане Сергій, ну так як його? А він всі вірить, люди, це є в нас пан Роман, ми його знаємо, чому хто? Що в інтернеті? Що в інтернеті? Чуєте, що ви, люди, не розумієте, що сіть? Я не хочу це людину виховувати мою дитину. Пане Сергій! Я проти категорично, друзі! Пане Сергій, він буде керувати, він не буде виховувати. А, слухайте, друзі, ти хочеш всі протести так людину виховувати? Саме головне, що він хорошо керував. Друже, він керував хорошо, чи сепаратист? Я не хочу сепаратистів. Я не сяду. Друзі, я звертаюся до вас. Зверніть на це увагу. Що це питання? Дуже велика проблема. Ідеологічна... Присильні акції сателітів партії регіону. Галя, в мене є возможність його. Просто сварити пустили на екран. Думати одне, говорити друге, а робити третє. Сядьте мій. Що це ми сказали? Сьогодні, коли хто буде відсуду, ви подивитися. Це сепаратист, його керівник сепаратист. Його мама Юлія, яка закликає до такого серця. Це етично включати в особисте життя. Ми знайомі з тобою дуже давно. 14 років. Ти знаєш моє до тебе ставлення, захоплене. Гарний, молодий, розумний чоловік прийшов в Народний Дім, готується до наукової потужної роботи по В'ячеславу Липинському. Що сталося потім із тим сидим? Що потім сталося із цим розумним чоловіком? Я не буду там питання. Скажи мені, будь ласка, Романе,
У 2009 році ти написав статтю «Чи є Ісус Христос у слов'янській вірі», де категорично заперечив існування Ісуса Христа. Це на твоїй совісті, ну це якісь наукові чи наукові, чи як... Не смійтеся, все серйозно. Ти знаєте, жартувати із вірою... Я, наприклад, за стару вірю в дачу. Що ця територія довгий час була під Радянським Союзом, і патріотичного виховання не було. Я бачив традиції, але я не знав, що це може бути огорнуто певну ідеологію. Зоя Олександрівна вела мене дійсно по життю. Я писав першу наукову роботу у них про світі і формувався. Тому те все, що зі мною сталося, Зоя Олександрівна, це треба вам дякую. Я ще раз відповідаю усім. Є держава, яка є світська, є традиція народу, яка є православна, я це чудово і прекрасно розумію. Є мої особисті наукові погляди, мої особисті, я маю право писати статті наукові з цього приводу. Але є стандарти освіти, які я повинен виконувати і буду їх виконувати. Є традиції, які склались в місті Хмельницькому по взаємодії з громадськими організаціями. Тому взаємодія з просвітою як була, так і буде. Взаємодія з церковними структурами по спільному вихованню молоді як була, так і буде. Я не є релігійний фанатик. Релігія для мене не є ознакою професійності. Почули, пане Романе, почули. Дякую. Це Зоя Олександрівна, яка говорила. Дякую.